Your yeah. Голова міжнародного олімпійського комітету Томас Бах оглядає велосипеди, які скоро увійдуть в історію. На них ці троє жінок хочуть проїхати зі Швейцарії до себе додому, до Нової Зеландії. Колишня олімпійська веслувальниця Емма Твіх представляла свою країну на іграх у Пекіні, Лондоні та Ріо-де-Жанейро. Ребека Вардел виступала в семиборстві на Олімпіаді в Пекіні. Сара Ванблеком займалася веслуванням в університеті. Усі вони працювали в головному офісі Міжнародного олімпійського комітету в Лозанні, але вирішили звільнитися, щоб здійснити мрію. Їхній маршрут завдовжки 18 тисяч кілометрів проляже через Європу, Туреччину, Іран, Центральну і Південно-Східну Азію та Китай. Дорога триватиме близько року. For... дуже пишаюся ними і радий, що вони зможуть здійснити велопробіг вісто на олімпійському дусі від щирого серця. Бажаю їм найкращого. Ви бачите, вони в прекрасній формі, і сповнені олімпійської твердості. Це буде дивовижний досвід. Спортсменки кажуть, що завдяки своїй подорожі хочуть зібрати гроші на підтримку молодих спортсменок у Новій Зеландії. So the trip was born. Ідея виникла кілька років тому, коли ми з Ребекою разом каталися. Я запропонувала їй повернутися назад до Нової Зеландії на велосипедах. We'll and... Усе почалося як пригода. Подивимося, чи зможемо доїхати зі Швейцарії до Нової Зеландії. на всьому своєму шляху жінки планують зустрічатися з олімпійськими спортсменами різних країн. Bye -bye. Thank you. Thank you very much.